Так, підведу ітог. Протяжність тунелю Сант-Бернард 8 кілометрів. Коли вже з Італії пройшов границю до Швейцарії, коли вже після тунелю в'їхав в Швейцарію, ніде ставати не треба, там тільки знаки 40 кілометрів за годину. Чуть-чуть пригальмував, тому що тунель 60 проходив, там теж знаки обмеження. Ну і все, границю вже пройшли, їдемо далі вже по Швейцарії. Тут мінус 5, в Італії було мінус 1, мінус 2, тут більш хмарно, снігу багато, реально снігу багато. Добре, що на дорозі немає. Тепер я з бумагою цієї Т2 із грузом їду на митну службу вже в самій Швейцарії. У мене є GPS-координати, куди я маю заїхати. Вони там вже розмитнюють, і тоді на вирус. Машина постійно на ретардері працює, коробка гальмує. Горка велика, постійно спуск, спуск, вже кілометрів 5 спускається. Бачив тут зверху якісь серпантини починаються, думаю, оце треба засняти. Коротше, не знаю, наскільки я вже спустився, але факт того, що снігу тут немає. Там на горі по пів метра, а тут абсолютно немає. Я передолював, то закручено, звісно. По тому мосту зверху їхав. За 200 метрів запліч вправо. Запліч вправо. Їдь тим дорогом. 11 кілометрів. Закладає, розкладає. 15% спуск. Служби мені ще 25 кілометрів, а до розгрузки 105. Але з такими горами на одну дорогу піде часика два. Хулігани обганяють.
в Швейцарию. На тобі Швейцарию. Красиво, все время красиво. Красиво. Тунель, то вже з тунелі я вийшов 16 кілометрів назад. Це все спуск, спуск, спуск. Я в шоці. Підніжжя гори спускаюся. Вот
ця вже дорога в Швейцарії називається 21. Далі була Т2, а тут 21 націоналка. Направлення європейське Е27. Наступних відео. Всім удачі!